19 квітня – призвідник кривавої ДТП у Кривому Розі, в результаті якої загинули 9 людей та більше 20 зазнали травм, мав постати перед судом. Кермувальнику Мазди, який вранці 17 квітня скоїв потрійне зіткнення із маршруткою та автобусом, 68 років. Саме у четвер йому планували визначити міру запобіжного заходу на найближчі 2 місяці слідства. Втім, через погіршення стану здоров'я підозрюваного цього не сталося. Хід розслідування гучної справи і питання, коли ж нарешті відбудеться суд, прокоментував Генеральний прокурор України. Юрій Луценко із робочим візитом перебуває у Дніпрі. Завтра, я сподіваюся, суд обере запобіжний захід. Ми наполягаємо на тому, що він має бути пов'язаний із позбавленням, з обмеженням волі. Далі відбудеться досудове слідство, і по практиці це протягом 4-5 місяців справа перейде до суду. Я нагадаю, у вівторок ввечері власнику автомобіля «Мазда» оголосили підозру у порушенні правил дорожнього руху. Під час допиту чоловікові раптово стало зле. Згодом лікарі діагностували у чоловіка розрив легені та повідомили про 4-ту стадію онкологічної хвороби. Нині винуватець аварії разом із 14 постраждалими перебуває у лікарні. Медики констатують, у більшості поранених динаміка позитивна. Крайні тяжелих двоє. Остались крайне тяжелыми в реанимации. Двое перешли из состояния крайней тяжести в тяжелое, остальные – средней тяжести.